Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. На Хмельниччині не підтвердилась одна з двох підозр на захворювання коронавірусної інфекції. Відзавтра на Хмельниччині закривають усі продовольчі ринки. Планові візити на період карантину у хмельницьких міських поліклініках та амбулаторіях перенесені. Хмельниччина отримала 100 тест-систем для проведення вірусологічних досліджень на COVID-19. Про це Суспільному сказала начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України. За її словами, ці тест-системи дадуть можливість підтвердити або спростувати захворювання на коронавірусну інфекцію у хворого. Нагадаю, сьогодні про дві підозри на захворювання коронавірусу в області на брифінгу підтвердила заступниця голови облдержадміністрації Оксана Ситницька. Наразі відомо одна підозра на COVID-19 у 38-річної пацієнтки інфекційної лікарні не підтвердилася. Зараз очікують на результати тестів іншого пацієнта, 26-річного чоловіка. Сьогодні-завтра на Хмельниччину мають повернутися громадяни України з Польщі. Скільки їх, посадовиця не говорить, каже, значно менше сотні. Що прибуває все більше людей з Польщі, прибувають відповідно за допомогою і зусиллями загальнодержавного рівня. Ці особи будуть сьогодні вже і в Хмельницькому, вирішується питання щодо їх довезення. Є вже ті, які прибули, є такі, що ще мають прибувати, тобто ще не всі люди перетнули кордон. Списки формуються, одразу говорю, що їхні адреси, їхні імена ми повідомляти не будемо, їх місце розташування повідомлятися також не будемо, тобто де буде ця самоізоляція або місця обсервації. Медиків, які працюють на час карантину у лікарнях і не живуть у цих населених пунктах, довозитимуть до місць роботи. Таке доручення головам обласних державних адміністрацій дав уряд України, каже Оксана Ситницька. Стосовно експрес-тестів, то їх вже є 100 в області. Відзавтра на Хмельниччині закривають усі продовольчі ринки. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Хмельницькій обласній державній адміністрації, яке відбулося 19 березня. Продуктові магазини та супермаркети працюватимуть, каже голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Наша знімальна група побувала на одному із продовольчих ринків обласного центру та поспілкувалася з продавцями та покупцями. Хмельничанка Наталія Мельник купує продукти, як завжди. Каже, запасів не робить, бо працюють магазини. Закриття ринків вважає правильним рішенням. Нам неудобно, нам незручно, але, мабуть, це правильно. Продавець Валерій Муха також схвалює таке рішення, але вважає, що попередити потрібно було заздалегідь, аби власники кіосків не робили великі закупки товарів, тому що продукти псуються і після закриття ринку їх не буде де реалізувати. Зараз так нелегко, щоб ми ще в мінус не пішли. Ну так, я розумію, що це вимушена міра. Ми вже неділю працювали в такому режимі, що не сьогодні, завтра має закрити. То ми багато набирали. Це якщо тако лишиться там на пару сот гривень, я зараз підійду в машину, я десь його знайомим роздам. Наш ринок підв'язаний під громадський транспорт, під ці міжміське сполучення. Так як відмінили автобуси і електрички, людей тут у нас дуже мало. Василь Кравчук працює на цьому ринку більше 30 років. Продає молочну продукцію. Сам чоловік із Красилівського району Хмельницької області. Після того, як відмінили міжміське сполучення, на роботу добирається попутками. Про закриття ринків каже наступне. Погано. Чому? Бо тому що їсти не людям не буде що. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, від 17 березня у Хмельницькому усі торгово-розважальні центри, магазини, заклади громадського харчування, речові ринки закриті на карантин. Таке рішення ухвалили під час засідання комісії із техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже член комісії, начальник управління ЖКГ Василь Новачок. За його словами, працюють лише продовольчі магазини, супермаркети та аптеки.
З початку введення карантинних обмежень у Хмельницькій області складено 5 протоколів за порушення правил карантину. Про це Суспільному повідомила прес-секретарка Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, всі протоколи направлені на розгляд до суду. Протоколи складені відповідно до статті 44.3 «Порушення правил щодо карантину людей». Усі порушення стосувалися ігнорування обмежень у сфері здійснення торгівельної діяльності. Два протоколи складено у місті Хмельницькому, по одному у Ярмолинцях, Теофіполі та Кам'янці-Подільському. У Хмельницькому призупинили пільгове перевезення у громадському транспорті. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, вчора ввечері обласна комісія із питань техногенно-технологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення рекомендувати органам місцевого самоврядування на час карантину призупинити пільгові перевезення. Відповідно, сьогодні на позачерговому виконкомі було прийнято рішення про зупинити на час карантину, починаючи з сьогоднішнього дня, перевезення пільгових категорій громадян в громадському транспорті. Це рішення націлено виключно на те, щоб берегти життя і здоров'я людей, в першу чергу похилого віку, тому що вони на сьогодні перебувають в головній групі ризику. Це означає, що якщо пільговик заходить, він мусить платити, додає Андрій Бондаренко. Ми звертаємося до людей поважного віку, щоб в першу чергу дали можливість добиратися на роботу людям, які забезпечують сьогодні наше життя і функціонування міста. Йдеться про медичних працівників, працівників лікарень і про працівників комунальних підприємств. В першу чергу перевізники міста забезпечують їхнє добирання на роботу. Вже в другу чергу інші категорії людей. Планові візити на період карантину у хмельницьких міських поліклініках та амбулаторіях перенесені, каже директор комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр Людмила Слободяник. За її словами, до лікарів можна звертатись телефоном. Родина Радецьких прийшла на прийом до педіатра. Малюк капризує і опирається огляду лікаря, каже Олексій Радецький. В нас, звичайно, застуда, ми все зробили, вже і рентген, і аналіз крові, дякувати Богу, все добре. В нас просто звичайна застуда. Звернулися до педіатра свого, ми записувалися через онлайн. Є такі випадки, яких можна проконсультувати по телефону, є випадки, ну, їх небагато, а є такі, коли потрібно, звісно, проводити огляд. Тобто огляд може бути на дому, може бути огляд, якщо, допустимо, бувають випадки, коли дитину треба отоскопічно подивитись, рінаскопічно подивитись, то запрошую їх в поліклініку. На вході до Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 та поліклініки номер 1 всім, хто заходить, вимірюють температуру. У коридорах черг до лікарів немає. Олександра Коцюруба прийшла відкрити лікарняний лист. Я просто прийшла, сказала, що хочу йти на лікарняний, бо я працюю на касі і трошки горло болить, так, ну, переживають, це зараз такий грип, що дуже страшно. І просто сказала, що добре, можете підійти і все. Медичний директор комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич каже, обмежили всі профілактичні візити. Пацієнти зазвичай записуються електронно, в черзі не стоять. Всі питання ми вирішуємо телефоном, намагаємося вирішити дистанційно. Сюди приходять люди, які, можливо, не знали, що такий варіант можливий, чи десь не могли добути телефон лікаря. Рецепт вже давно можна отримати дистанційно. Тобто пацієнт телефонує, лікар виписує в електронному варіанті цей рецепт, пацієнту приходить смс на телефон, і він з цим смс може піти в аптеку і отоварити цей рецепт. Додає. Всі хворі в легких станах залишаються вдома, їх кожного дня моніторить лікар телефоном. Якщо є необхідність, стан хворого погіршується. Ми можемо викликати швидку самі безпосередньо або хворий сам і тоді транспортувати в інфекційну лікарню, яка є зараз опорним пунктом по лікуванню і діагностиці коронавірусної інфекції. Хірург першої поліклініки Олександр Лисков каже, зменшився потік хворих в рази, та лікарняні листи поки що виписують у карточках. Йде більше невідкладні стани, ті, хто потребує дійсно такого якогось нашого, скажімо, безтермінового. Немає потреби відкладати ці втручання, якщо там абсцес чи якесь нагноєння. І онкохворий, процес в них, на жаль, продовжується. З керівництвом узгодили, що деякі питання можна робити по телефону, скажімо так, відповідати на якісь запитання. Телефони наші є в вільному доступі, і ми намагаємося зменшити їх
тих от хронічних хворих. Залишилася виписка лікарняних листів в амбулаторних карточках, тобто ще немає відповідних програм для того, щоб ми виписували їх в електронному вигляді. Стосовно планових прийомів на період карантину, то лікарі просять пацієнтів від планових візитів утриматися, каже директор Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру Людмила Слободяник. Створили в кожній поліклініці так звані кол-центри з номерами телефонів реєстратури, де можна дізнатися, як працюють лікарі, де можна дізнатися, варто звертатися на прийом консультативний до лікаря, чи, можливо, є якісь обставини, які можна з'ясувати в процесі телефонної розмови. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 22 спецавтомобілі ДСНС із гучномовцями почали курсувати у всіх містах і райцентрах Хмельниччини. Про це Суспільному розповів заступник начальника 1-ї державної пожежно-рятувальної частини Хмельницького Олексій Пеньков. За його словами, основний месендж рятувальників – суворо дотримуватися правил карантину, заходів колективної та особистої гігієни і, найголовніше, без крайньої потреби не виходити із дому. Зараз на екрані ви бачите, як це відбувається. Шановні подоляни та гості нашого краю, служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей, під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше, ніж 2 метри та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. 20 березня рятувальниками Хмельниччини було здійснено оповіщення населення щодо запобігання поширення коронавірусної інфекції. Дані заходи будуть проводити щоденно, зранку та ввечері. Крім того, аудіозвернення ДСНС транслюватиметься системами гучномовного зв'язку та в засобах масової інформації, додає Олексій Пеньков. Приватна автівка із гучномовцем курсує хмельницькими вулицями та інформує людей про правила поведінки під час карантину. Власник автомобіля – хмельницький волонтер, котрий таким чином вирішив допомогти під час пандемії COVID-19. Автомобілем містом проїхалась і наша знімальна група. Поширення коронавірусу. Просимо вас без особливої потреби не виходити на вулицю. Януш Рабій – поляк, який уже кілька років живе у Хмельницькому з родиною. Саме він виділяє для інформування хмельничан свій автомобіль. Виїздять з території костелу Христа Царя Всесвіту, що в обласному центрі на проспекті Миру. Міська рада вийшла з пропозицією, з проханням до нашого настоятеля парафії, щоб ми взяли під свою опіку і зробили таку, якби можна повідомити, інформацію по городу про коронавірус, про епідемію цю. Ми погодили заохочо з тим всім, щоб взяти під свою опіку то і їздити і сповідати людей про цю хворобу, про цей вірус. Януш входить до Всесвітньої організації лицарів Колумба. Каже, незабаром лицарі будуть розвозити потребуючим і благодійні продуктові набори, які збиратимуть самотужки та за допомогою міської ради. Будемо подальше ще волонтерами. Будемо розвозити їжу, лікарства, різна допомога старшим похилим людям віку. Чи то будуть люди з нашої парафії, з нашого приходу старші, чи з міста Хмельницького, без різниці. Аби люди старшого віку не виходили з дому, волонтери з організації готові також привозити їм і продукти, і ліки, каже Януш Рабій. У нас на парафії зроблена вже така, якби, оголошення зроблене через настоятеля. Люди, які потрібні допомога,
мають зноситись, і одна з рисарів Колумба будуть їздити до них, довідуватися, що їм треба привезти, що, в чим допомогти. І буде така допомога, буде надана. За словами Януша, на сьогоднішній день складається список волонтерів та потребуючих їхньої допомоги. Додає, серед лицарів є 30 людей, які хочуть і можуть допомагати людям пережити час карантину. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.